А скільки наразі зарплатня у співробітника Служби безпеки України? Чи можете тобі собі дозволити таку дорогу автівку? Всі запитання в прес-центр. Радіо «Свобода», програма «Схема». Юрій Іванович, ви... Боричук Юрій Іванович? Ми бачили ваше фото, є на сайті вишу, в якому ви вчилися. І ви з 94-го року працюєте в СБУ. Хотіла запитати, звідки у вас кошти на ленд-крузер? А скільки наразі зарплата у Службі безпеки України? Ми вже зробили. Але хотіла б безпосередньо ще вас запитати. Кожного ранку сюди. Скажіть, а звідки у вас гроші на таку коштовну автівку? Це не моя автівка. Це вашого друга чи родича? Ні, це мої батьки. Але ваші батьки, вони викладають в університеті, звідки в них гроші на таку автівку?